Жим лежачи, присідання і станова тяга. Юні паролімпійці змагаються у Сумах у рамках відкритого чемпіонату обласного центру. Крім сумчан, участь у ньому взяли спортсмени Глухова, Путивля та Кролевця. Усього було 5 вікових груп. Вес взято, установить на штангу 80. Сьогодні у спортивній залі СКІФ педагогічного університету у нас відбувається відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу серед юнаків, юніорів, юніорок та дівчат. Всього учасників 50 спортсменів. 150 кілограмів. До штанги підходить 18-річна Ольга Коваленко. За сумою трьох вправ Ольга підняла 317,5 кілограмів і виконала норматив кандидата у майстри спорту. Йшла до цього два роки, важкі тренування, кожен день. І місяць тому на чемпіонаті України я 140 не відірвала від помосту. Тобто вірогідність того, що я потягну 150, нульова була. Добре налаштували тренери, і сила волі, і, звісно, тренування. У рамках змагань спортсмени розіграють 40 комплектів нагород. Олександр Качанов, Андрій Геращенко. Новини на ЮАСУМИ.